А яка твоя історія? Проект з такою назвою стартував у Запоріжжі. Його мета – через спогади та архіви мешканців дізнатися більше про історію нашого міста. Задля цього проводять ряд заходів. Один із них – онлайн-лекція з генеалогії, що відбулась у суботу. Якщо у вас вже ви на стадії тій, що виникло у вас бажання глибше копнути, дослідити історію своєї родини, то, звичайно, варто починати, очевидно, із дослідження тієї інформації, яка доступна вам в межах, власне, самої родини. Сергій Звілінський – один із 5 істориків, які займаються проектом. Каже, на першому етапі дослідження важливо зібрати якомога більше інформації від родичів. Повні вихідні дані людини, яку ви бажали знайти там чи дослідити максимально далеко свій родовід, якщо людина пам'ятає. Роки народження, дати народження, хоча б приблизно там місяці, період року, тому що це теж знадобиться. Місце народження, віросповідання, можливо, професія, де людина працювала, соціальний стан, тобто, чи вона була селянином, чи вона була вихідцем з міста, міщанином, наприклад, чи вона мала якусь освіту. Далі – робота з документами та архівами. Доступ до деяких можна отримати онлайн, решта ж може бути в іншому місті чи навіть в країні. Процес пошуку і створення генеалогії, він насправді безкінечний. Тобто не можна на чомусь зупинитися, тому що дуже багато насправді нюансів, де можна шукати. Ви опрацювали один архів, розумієте, що ваша рідня, наприклад, переїхала в цю область чи в цей населений пункт десь з іншої регіону України, ви звертаєтеся в інший архів, чи їдете в нього безпосередньо, чи десь починаєте досліджувати в ньому. Знаходите якісь паралельні гілки. Якщо ж ви не маєте можливості подорожувати, то на території нашого регіону можна відслідкувати свій родовід до середини 18 століття. В межах України до 17-го. Якщо якась родина титулована, чи якогось дворянського походження, чи, можливо, там козацького, старшинського походження, тоді, відповідно, є можливість, може, там ще далі копнути. Сам Сергій дізнався про своїх предків, які жили наприкінці 18 століття. Паралельно з навчанням та роботою він витратив на це близько 10 років. Каже, інколи цей процес йде легко, а іноді навпаки. Просто могли не зберегтись документи. Це найголовніше, тому що наші архіви багато страждали, і найбільше це евакуація в період Другої світової війни. Проте за бажанням можна відновити навіть певні втрачені відомості. А воно того варте, переконує історик. Іноді під час складання родинного дерева можуть виплисти цікаві факти, як от ваше шляхетне походження чи родинні таємниці. Вважалось, що там хтось з предків був одружений один раз і от мав там декілька дітей, а потім в процесі дослідження з'ясовується, що там прадід насправді був одружений 3 рази і мав там 3 родини. Тобто такі речі теж могли бути. І люди взагалі, якби не знаючи, знаходять ще одну гілку свого роду, якби там через прадіда, наприклад, так, і потім там, а виявляється, що вони, може, там жили взагалі по сусідству, але ніколи не знали, що вони родичі. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, як дослідити свій родовід, дивіться повну версію онлайн-лекції на сторінці проекту у соцмережах. І долучайтесь до ініціативи, аби ваша родинна історія стала частиною історичного спадку нашого міста. Ірина Дєдушева, Андрій Снісаренко, ТВ5.